зараз якраз зима, всі вже звикли до того, що взимку вони набирають зайві кілограми, тому що знову ж таки не хочеться нічого робити, хочеться лише сидіти вдома під теплою ковдриночкою і нічого не робити. Але ми знаємо, як вам допомогти. Ми знаємо, що треба з'їсти, як їсти і скільки їсти, що треба пити для того, щоб завжди бути в тонусі, щоб зима нас не злякала і щоб жодних зайвих кілограмів ми не набрали. Ось допоможе нам в цьому складному питанні для усіх дівчат наш перший ранковий гість. Вітайте, Юрій Богачов, міжнародний експерт зі здорового харчування. Доброго ранку вам. Доброго дня, дівчата. Отже, напевно, розпочнемо з такого традиційного загального питання, яким взагалі має бути раціон взимку. Що там, які продукти мають обов'язково бути, а яких має не бути? Я зрозумів. Ви знаєте, зимове харчування – це особливий стан нашого харчування. Справа в тому, що взимку організм потребує більше жирів та вуглеводів, щоб записати жирову ткань, бо це обігрів нашого тіла і нас тягне на солодощі та вуглеводи. Але потрібно розуміти, як нам грамотно цей раціон керувати. Так? Так. От взимку немає свіжих овочів і фруктів. Які краще споживати у цей період? І звідки брати вітаміни? Щоб наситити свій імунітет поживними речовинами. Я зрозумів. Ви знаєте, я по багатим країнам їжу, і справа в тому, що всі дієтологи рекомендують включати в раціон вітаміни та мінерали, тобто харчові добавки, бо в раціоні не вистачає достатньо харчових питальних веществ. І якщо справа касається фруктів та овочей, то потрібно вибирати з яркими цвітами. Ага. Чим ярше цвіт, морква, бурячок. Вище концентрація антиоксидантів. Апельсини, хурма, мандарини. О, ні. Ні. От бачите, а якраз я сказала, хурма, мандарини – це сезони, всі полюбляють немоласово. Але помідорки та огірки – це не сезонний продукт. Це... Ага. Вони зараз не поживні для нашого організму. Так, нічого полізного. Корисно нема. Хоча мені завжди навпаки. Зараз, якщо так, треба собі якихось вітамінів. О, зроблю собі салат з помідорки і огірки. Ну, звичайно, так і буває. Ще трішки листя салату і тому подібне. Тобто взимку краще їсти екзотичні фрукти, так? Ні, теж це підвергається дуже багато обробки, і там мало що знаходиться в плані корисних речовин. Так. Потрібно, якщо є можливість, фрукти, овочі, цитрусові включати в раціон. Але потрібно, щоб 25% раціону складали білки, протеїни. Так. Бо це основний транспортний матеріал, який попаде в наш організм, розкладується на амінокислоти, які саджають на себе вітаміни, мінерали, транспортують в клітку, клітину. Якщо немає білка, то організм поїдає наші мишці. І ми слабіємо, старіємо, утром просинаємося, не розуміємо, чого ми такі старі. Так. І дуже ліниві. Нагадайте ще раз нашим глядачам, щоб був білок – це куряча куряче філе, так? Справа в тому, що білок складається на рослини та животний. І по можливості потрібно коригувати 50% рослину, 50% тварину. Бо в животному білку немає харчових волокон, дуже мало вітамінів та мінералів та дуже багато животних насичених жирів. Зайве поїдання яких викликає атеросклероз. Багато. А нам це не потрібно? Багато, так. Да, проблем зі здоров'ям. Взагалі, на шляху до здорового способу життя, до здорового харчування, психологічний стан. Він грає роль, він важливий. Дуже важливий. Є цей зв'язок між здоровим способом життя і нашою психологією того, що голодує. Ви знаєте, я на одному дуже цікавому тренінгі почув від дуже цікавої і успішної людини одну таку формулювання, що у нас на лівому плечі знаходиться ангел. І коли ми щось кажемо, він каже амінь, амінь. І коли ми щось спланували собі в харчуванні, або на протязі дня в якийсь план
життєвий. А це вголос потрібно говорити, так? Чи він чує наші думки? Думки, так. Але коли ми щось вимовляємо, то це починає збуватись. Потім, тому, якщо ми плануємо свій раціон і кажемо так, нам потрібно зранку там випити там каву, пити там десь поїсти, то так і планується і відбувається. Це класно. Я не погладжую взимку. А до речі, сон. От він важливий, щоб був якісний сон, довготривав. Це дуже важливо, бо в прошлому році три вчених міжнародного рівня отримали Нобелівську премію за розробки в області циркадних ритмів. Чи це ще називається гормонально ритми, які відповідають за встановлення гормонального фона, циркадних ритмів. Це спеціальні ритми, які працюють у нас в організмі, і вони відповідають за встановлення всіх багатьох процесів. Когда мы просыпаемся, организм требует еды. И у нас есть определенный режим питания на протяжении дня. И если мы не регулярно, грубо говоря, не питаемся, организм начинает, во-первых, запасать избыточную жировую ткань, у нас формируется зайвая вага. И более того, это нарушает многие обменные процессы у нас. И более того, допустим, в 10 часов у нас начинается выработка мелатонина. Это такой гормон, который начинает нас готовить ко сну. А в 2 часа ночи у нас самая активная фаза сна. И вот если люди, как вы, зарабатываются и проходит этот временной разрыв по времени, то происходит нарушение, и мы начинаем переедать, у нас начинают сдвигаться вот эти ритмы, и нарушается пищевой режим питания. Ой-ой-ой. Поэтому очень важно регулировать, что мы кушаем, в какое время мы кушаем, и пищевой состав. Кстати, есть так называемое правило тарелки. Оно выглядит так. Нам необходимо тарелку разделить на 4 части. И вот половина тарелки должны составлять овощи или фрукты. А вторая половина еще пополам. Четверть – это белковые продукты, а четверть – это сложные углеводы. Это могут быть крупы. Рис, гречка, так? Ну, по возможности, чтобы это были сложные углеводы, поскольку рис, в частности, белый, он относится к простым углеводам, либо продуктам, которые такие дают инсулиновую реакцию, запускают поджелудочную железу. А до основных углеводов какие продукты належат? Макароны? Фрукты, это фрукты, овощи, ягоды, крупы. Вопрос в том, что есть так называемый гликемический индекс продуктов. Это гликемическая нагрузка на нашу поджелудочную железу. И есть продукты, которые, допустим, относятся углеводом, но они имеют высокий гликемический индекс, то есть запускают работу поджелудочной железы. Это картошка, это белый рис, это вермишель нетвердых сортов. И если мы такие продукты кушаем, то и эту энергию не тратим, которую быстро получаем, то она откладывается про запас в виде резервной энергии, в виде жира. И как бы жир – это хорошо, я не хочу сказать, что это плохо, но вопрос в том, что у нас гиподинамия, малоподвижный образ жизни. Какая кількість его в организме, это дело уже. И мы, если не успеваем потратить, он начинает увеличиваться, так. И, соответственно… Ви говорили про часовий розмір, так? От якщо, наприклад, людина прокидається о 5-й ранку, так? Так. Коли останній раз вона ввечері може споживати якусь їжу? Тут справа в тому, що перше… Їжа повинна бути не більше, ніж після 2 години після того, як ми проснулися, так, прокинулися. Справа в тому, що якщо ми прокинулися о 5-й ранку, а їжа була о 8-й, то через 2 години у нас починає цукор падати в крові ніж норми, у нас починається гліпоглікемія, і якщо ми починаємо даже сніданок з корисної їжі, підшлунково викидає дуже багато інсуліну, і все, що ми їмо, це відкладується про запас в виді резервної енергії, в виді жиру. І все ж таки, ми так говоримо про здорове харчування, але ж, це власне, не лише тому ми запросили вас до нашої студії, щоб поговорити про харчування взимку. Нещодавно ви повернулися з дуже екзотичного, сонячного, теплого краю, з Греції. Розкажіть нам, чого вас так потягнуло в цю екзотичну місцину? Ви знаєте, Греція – це потрясающе місце, причому Греція – це… Большая страна, но я был на Родосе, это маленький остров, протяженностью примерно 100 километров, который омывает три моря. И меня поразило, во-первых, то, что каждые 10 минут идет посадка самолета, а Боинги идут посадкой, ну, не меньше, чем 180 человек на борту.
Причина поездки моей, во-первых, была международная конвенция по питанию, по фитнесу, на которой съехались более 2000 людей из разных стран мира. Приезжал один из международных экспертов в плане диетологии, зовут его доктор Дэвид Хибер. Это человек, который является персональным консультантом НАСА. НАСА – это Национальное агентство аэронавтики США. И он рассказывал очень много важных, інтересних вещей в плані питання. І що ж ви нового дізналися? Можливо, якісь нові методи, які тепер винайшли? Так, да, кілька лет назад розробили технологію, вона називається план адаптації питання дня. Це спеціальний план, який дозволяє чоловіку і психологічно перестроїтися. Як ми знаємо, перестройка у нас йде на протяжении в середньому 3 недель, 21 день. Но вот все обмінні процеси, гормональні фон у нас начинают перестраиваться на протяжении 3 місяців. Так ми устроены. Вот, поэтому, кстати, вот к весне уже нужно готовиться с зимы сейчас. Уже починати готуватися до літа. Кстати, впереди новогодние праздники, и это очень важный промежуток времени, когда нужно плавно войти в новогодние праздники и выйти без набраних кілограмів. А взагалі, ви звернули увагу, тамтешнє харчування, стиль життя людей відрізняється від того, що у нас, у Чернівцях? Ви знаєте, на самом деле все очень похоже, как у нас. Преимущественно люди также с утра либо не завтракают, либо завтракают каким-то фастфудом. Mm-hmm. И также очень много крупных людей. Я ездил, есть на Родосе такое местечко, как Акрополь. Это, во-первых, потрясающая красота. Там разрушенный замок находится. Но очень много паломников, которые подъезжают туда. И туда нужно подняться. И поскольку очень много крупных людей, то специально местное население организовали мулов, ослов, и сажают туристов на ослов и поднимаются по вот этой спирали туда, на Акрополь. То есть, к сожалению, рацион питания, безусловно, он отличается от нашего, поскольку в изобилии находятся фрукты, овощи. Но, к сожалению, также люди очень в избытке переедают углеводов, преимущественно простых углеводов. Угу. Это пита, знаменитая греческая. Это типа нашего вот это вот, шаурма. Угу. Это вот ихняя пита. Ну и так далее. То есть фактически мы мало чем отличаемся в плане привычек питания. Знаєте, я не могла не скористатися цією можливістю. Я думаю, що всі жінки мені скажуть дякую, коли я вам поставлю це запитання. Ось ми звикли до того, якщо якась дуже важлива подія, що треба зробити, дуже швидко треба скинути вагу. І як ми зазвичай робимо? Або так звані дні, коли ми нічого не їмо. Розвантажувальний день. Розвантажувальні дні, або детокси. Ось вони ефективні. Ви знаєте, як сказав один з дієтологів, невозможно один раз почистити зуби, щоб по житті було свіже дихання. То есть дуже влучно сказано. Да. Мы не можем, грубо говоря, время на что-то сделать, чтобы иметь постоянный результат. Чтобы иметь постоянный регулярный результат, нам необходимо поменять привычки, сформировать определенный режим питания, и чтобы этот режим мы сохраняли максимально долго. То есть чтобы находились максимально долго в лучшей своей форме. Вы знаете, в плане вот ужина важно, чтобы между последним прием пищи и сном у нас был зазор хотя бы 2,5-3 часа, не меньше. Ага, тобто все, саме зробила. І перед цим у нас також були поради. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами, за те, що допомогли і нам, і нашим буковинцям все ж таки усвідомити, як треба харчуватися взимку, щоб не набрати зайвих кілограмів, як ми зазначили. Не запасатися великою кількістю жирів. Ми значить, треба їсти фрукти. Головне, їсти їх у помірній кількості, як ми зазначили, треба їсти обов'язково сезонні фрукти. We'll be right back.